Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні говоримо про те, хто кому і як вручає повістки. Спілкуємося ми сьогодні з Олександром Бабичем, це представник оперативного командування «Північ», інформаційний привід нашої розмови. Постановою від 8 жовтня Кабінет міністрів затвердив зміни. Тепер повістку з пошти військовозобов'язаний має забрати протягом 3 днів. В іншому разі йому загрожує штраф. Де та як можуть вручити повістку за законом? Про це ми будемо спілкуватися. Однак, в першу чергу, Олександре, хотілося б поговорити, які функції мають ТЦК. Тобто, я про що? Їх роль яка? Тобто, мають що вони робити? Мають вручити повістку, а проконтролювати, а потім? От яка їх функція? Так, я зрозумів. Доброго дня. Так, функція ТЦК. Дивіться, по-простому функція ТЦК – це забезпечити прибуття до ТЦК військовозобов'язаного, направити його на військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності до військової служби. І далі вже направити на навчання, дивлячись на його морально-ділові якості, на фізичні якості, направити його на навчальний центр для того, щоб він вже набув базову загальну військову підготовку та професію по фаху, яка йому найбільше підходить. І після цього вже вибув до проходження служби в якихось військових частинах. А хто може стати співробітником ТЦК? Співробітником ТЦК? Так. Хто ці люди, які роздають повістки? Дивіться, з мого досвіду особисто, це люди, які вже пробули в бойових діях, пробули на фронті, стали обмежено придатними або навіть непридатними до військової служби. Вони вже не можуть проходити військову службу там в десантно-штурмових або в силах спеціальних операцій, тому для альтернативи вони проходять службу в ТЦК. Іншими словами, ветерани війни, поранені, які вже не можуть воювати на фронті, вони стають співробітниками ТЦК. Навіть в довідці ВЛК, військово-лікарської комісії, от навіть у мене так написано, що непридатний там до служби в штурмових підрозділах, але придатний до служби в ТЦК, тилових частинах або там вищих військових навчальних закладах. От вони вручають повістки, а як виглядає повістка? Це така бумажка, написана жирними літерами «Повістка», видана такому-то, такому-то. Це вже пише сам ТЦКшник, який видає повістку. Він прописує, кому вона видана. Тобто, людина, яку він видає, він бере дані ці. Там вказується, в які терміни прибути потрібно до ТЦК. І, в принципі, все. Це отак от виглядає вся повістка. Тобто там немає якоїсь підпису? Ні, там, звичайно, там немає підписи, печать комісаріата, начальника пишіть. ТЦК. Да. Просто це така річ. Зрозуміла була для мене, тому так. Да. Звичайно, а для мене не зрозуміло. Да, звичайно, підпис начальника ТЦК, печатка ТЦК, звичайно. А от повістки, які відправляють поштою, вони якось інакше виглядають? Дивіться, ні, це така ж сама повістка, але ж питання в тому, щоб люди зрозуміли, це вам в поштову скриньку не кидають повістку, там не повістка лежить. Що ти Аби до цього ми ще дійдемо. На початку ми говоримо про те, що всі повістки однакові. Однакові, так. Хто складає ці списки, за якими потім вже пишуть і направляють повістки? Дивіться, повістки, які приходять от саме як тема розмови на пошту, справа в тому, що їх складає не ТЦК, їх складає Міністерство оборони. Тобто алгоритм складання – це йде від Міністерства оборони. Програма «Оберіг» і Міністерство оборони, воно там вирішує, кому направляти. ТЦК в цій ланці відіграє роль просто того, що вона формує саму цю повістку, ставить електронний підпис і все. Ось на цьому і функції закінчуються. Тому сам алгоритм – це вже Міністерство оборони. Ну і що все ж таки має значитися повістці? Я до того, чи може цю повістку заповнювати при врученні? Так, звичайно. І де ще можуть вручати повістки, окрім пошти? Зараз в військовому стані повістки можуть вручатися будь-де і завгодно, блокпости, так далі. Магазини? Магазини. Аптеки, кав'ярні? Аптеки, кав'ярні. Я не бачу нічого поганого. Якими мають бути дії людини, якщо у неї просять, щоб вона пред'явила, показала, продемонструвала свої документи? Я думаю, очевидно, просто, по-перше, не боятися.
мабуть. По-друге, ну, бути вічним, спілкуватися і пред'явити свої дані, показати свої документи, отримати повістку і визначений строк з'явитися в ТЦК, і все, і немає ніяких проблем. Давайте тепер повернемося до повісток, які мають прийти на пошту. От ви говорили, що це не означає, що кожному у скриньку прийде запрошення до війська. Так, да, в скриньку прийде, так би мовити, лист повідомлення про те, що вам потрібно прибути на Укрпошту для отримання повістки. І вже приходячи з цим листом на Укрпошту, вже почтальйон, він вам видасть цю повістку під підпис свій. Якщо я протягом 3 днів, ну або ж якась людина, не прийде на пошту, цю повістку не забере, що далі? Дивіться, якщо без поважної причини, тобто там є перелік поважних причин. Ну ми про поважні причини поговоримо згодом. Якщо без поважних причин, без то причин. Може бути притягнуто до адміністративної відповідальності і штраф, який ми вже цю цифру всі знають, від 17 до 25 тисяч. Давайте ми забудемо про тих, що все знають, а ми просто розкажемо, який штраф буде. Так, штраф від 17 до 25 тисяч. Можуть, без поважної причини. Можуть бути, приходити повістки до людини, яка заброньована? Так, справа в тому, що ця нова система з поштою, вона ще вдосконалюється, так би мовити, і вже, на жаль, були випадки, кому приходили повістки заброньованим, у кого є відстрочка, інвалідам, тому, ну, це приклад, на жаль, це було, тому над цим працюють і... Але такі випадки були, на жаль. Так. Олександре, повістки приходять тим, хто обновив дані? Повістки приходять всім. І тим, хто обновив, і тим, хто не обновив дані. Наступне запитання було, а ті, хто не обновили дані, до них повістки не приходять? Приходять всім, я ж кажу. І тим, хто обновив, і тим, хто не обновив. Я ж кажу, алгоритм повісток визначає Міністерство оборони. Тому тут я вже там сказати так не можу, але приходять повістки всім. Так, є, звісно, звичайно, складності з тим, бо зараз багато ж людей там залишилось прописане, наприклад, на тимчасово окупованих територіях. А от, до речі, слухайте, в областях, які були захоплені росіянами, знищувалися всі дані про військовозобов'язаних. Про них немає даних, тому їх дуже важко знайти і розіслати повістки. Звичайно, дуже важко, але ж, ну... Судячи з закону, якщо ти міняєш там місце проживання там з області в область, ти маєш в одному ТЦК знятися з обліку, і коли ти прибуваєш на нове місце проживання, ти маєш там стати на облік. І тому ТЦК буде знати, де людина знаходиться, і не буде отих от пошуків. Для цього вже були створені резерв плюс, оновлення даних. Тобто оновлення даних раніше що означало? Це не означало, що ти прийшов і завтра ти вже там, як кажуть, в окопі. Ні. Ти просто приходив, надавав актуальні дані, там номер телефону, місце проживання та електронну адресу. Ось на цьому оновлення дані, в принципі, і закінчувалося. А приходять повістки поштою, якщо людина живе не за пропискою? Вона прийде по місцю прописки. І що далі? Ну, от прийшла повістка місцю прописки. Ну, людина там не мешкає. Все одно отриманою. Якщо протягом 3 діб людина не забрала цю повістку, тобто необхідно буде сплачувати штраф. Ну, виходить, що коли так. Гроші платити не треба буде. Тобто, коли поважні, ти з'явився поважні причини. Да, там є перелік поважних причин. Ну, це, наприклад, там смерть близького родича, або там людина захворіла, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Але це також через ТЦК потрібно підтвердити. Тобто там або надати там епікриз з лікувального закладу, там довідку про смерть близького родича. Коли повістка вважається врученою? Це якби не повтор, а уточнення. Коли людина її отримала та розписалась. А коли лист повертається до відправника за строками зберігання, таке може бути взагалі? Ну, в будь-якому, якщо приходить на пошту, то повістка вже буде вважатися отриманою, навіть якщо людина відмовилася її отримувати, або просто не прийшла її отримати. Пане Олександре, а от повістки поштою, вони збільшили мобілізацію, кількість людей, які потрапили у військо? Дивіться, так прямо сказати, в мене такого моніторингу, аналізу нема призовників і тих, хто був призваний. Але і на мою думку, і ну, наскільки я спілкувався і знаю, то не дуже воно присвидшило, бо, ну, по-перше, це дуже довгий процес,
Тобто це поки воно сформується, поки воно прийде на почту, поки його на почті розберуть. Ну, тобто це просто, по-перше, це дуже довго. Тому я не можу сказати, що це прям зробило там такий великий прогрес. Це ми якраз про складнощі роботи на пошті говоримо. Тобто і, можливо, простіше було б отримати електронним варіантом електронного листа. Ну, дивіться, я так сказати прям не можу. Я не розробляю такі повноваження, але ну, стосовно почти, так, це просто довго. Пане Олександре, які документи необхідно носити з собою під час мобілізації? Ну, військово-обліковий документ, якщо він є, там, наприклад, військовий квиток. А якщо такого нема, то всі чоловіки мають носити з собою паспорт, ну, документ, який посвідчує особу. Давайте про ще один епізод поговоримо. Події сьогоднішнього дня, можна сказати. Жіночка на сторінці Фейсбуку написала, що в одній з чернігівських груп, я можу назвати Чернігівський базар, написали, що зранку ТЦК захопили хазяїна собаки вівчарки в бус, а собаку кинули на музикалці. Він бігає, нюхає, шукає. Може, хтось собачку пізнає, може, знає, де він живе. А потім, згодом вже в іншій групі зооволонтери, ми дізналися про те, що собака та пропала, і господар її шукає. І бігає вона цим районом уже день чи два. І те, що писала ця жінка, це абсолютний фейк. І такий фейк, він не на користь ТЦК. А як би ви коментували? І чи є якесь покарання для тих людей? Можливо, навіть це якісь російські вкиди в соцмережі, а люди, не розібравшись, починають перепощувати таку інформацію. Так, дивіться, да, зараз справа в тому, що, на жаль, війна зараз іде не тільки на фронті, я маю на увазі в піхоті, але війна йде дуже велика і в інформаційному просторі. І тому я хочу, щоб люди не вірили всьому і не читали одразу, не впевнившись в цій інформації, тому що війна в просторі, вона також проходить, російська військова пропаганда, вона також працює, тому є багато дуже фейків, багато неправдивої інформації, тому треба бути обізнаним і розумним також в інформаційному просторі, вкидаючи в себе всю цю інформацію, яку ми читаємо. Бо, наприклад, ну, багато було прикладів російської пропаганди, ну, їх найулюбленіше те, що це наші території, наприклад, як вони казали, що ми там, наприклад, в Харківській або Маріупольській області, ми вбиваємо всіх рускоговорящих людей, але, як ми показали, оборона Маріуполя, оборона Харкова, вона показала насамперед все інше, тобто люди, ну, ніхто їх там не ущемляв, як каже російська пропаганда. По-друге, якщо хтось каже, що там ТЦК веде себе якось неправомірно, то командування сухопутних військ, воно розробило гарячу лінію, і люба людина може звернутися на цю гарячу лінію і сказати, що щось там не так. Для наших радіослухачів я хочу нагадати, що ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Олександр Бабич, представник оперативного командування «Північ». І щоб ми, пане Олександре, мали запам'ятати з нашої розмови, існують повістки, їх направляють поштою. Якщо людина повістку не забере протягом 3 діб, вона буде змушена заплатити великі чи невеликі штрафи. Що ще мали б пам'ятати радіослухачі? Мали пам'ятати те, що не треба, ну, теж, знаєте, так, ну, не треба боятися ТЦК все одно, я так же скажу. Тобто, ну, я в тому плані, що, ну, звичайно, якщо ти, ну, ну, ви розумієте, чому люди бояться? Я розумію, ТЦК? Чому люди бояться. Тому що... І зараз розумію, чому так от все там поділилось, тобто там ТЦК погані, ці не погані. Ну, я, власне, я також там, ну, да, зараз я там в Чернігові, там все там, тут у мене добре. Але я також приймав там участь в бойових діях, я також отримував поранення, там, я там отримував ордена, я також пройшов цей шлях, зараз я тут. І тому в ТЦК також є ці люди. І повірте також, в ТЦК працювати – це не саме така зараз, на даний момент, благородна робота, тому що багато хлопців спілкувалися з ТЦКшниками, на них дивляться, кажуть, щоб ти здох,
я тебе прокляну, там, щоб вмерли твої діти. І це от кажуть хлопці, які там воював, там, був там на... там в Бахмуті, був там на Рабатіно, і він це все вислуховує, хоча він просто приходить дати повістку людині і, чи перевірити її дані. Все. І що тоді роблять ці хлопці, які чують оце в обличчі такі образливі фрази? Нічого, вони роблять свою роботу, стримуються. Пане Олександре, як на вашу думку, от сам процес мобілізації в Чернігові, в Чернігівській області, він покращився, погіршився, щось змінилося в головах людей? Ні, я вважаю, все одно є, люди приходять, все одно люди йдуть до ТЦК, люди йдуть на... Зараз же з'явилося багато новітніх підрозділів, багато професій, такі там, як, наприклад, Дронфорс, дрони, Академія дронів. Тобто люди все одно йдуть, людям цікаво навчатися і захищати свою країну. Ну, а якщо ми знаємо випадки, коли просто люди втікають від ТЦК, сідають в машину і просто біжать світ за очі, от ним якесь, для них якесь покарання є, існує? Чи якщо втік, то і втік, не знайшли, і слава Богу. Ну, якщо втік, то вже, ну, то вже ж втік, тому, ну, як такого покарання, прям, ну... Ну, ми про що говоримо? Ми проговоримо про те, що ТЦК, ну, приходять там в магазини, в аптеки, в кав'ярні, можуть прийти до кінотеатру, і знову-таки на тих сторінках Фейсбуку можна прочитати, що комусь це подобається, комусь не дуже. Ну, так, от дивіться, люди ж також кажуть, що, наприклад, от, хай ТЦК йдуть там... в спортзали, в ресторани, там хай забирають мажорів, хай там йдуть на концерти. Ну, ТЦК почали ходити. От там приклад з Океана Мельзи, наприклад. Ну, сходили, все добре. Тобто люди кажуть, хочемо, все, сходили, добре. От послухали суспільство, зробили. І знову щось не так. І знову щось не так все одно вийшло. Я хочу, щоб люди все-таки були свідомі, щоб вони все-таки розуміли, що війна йде, не розслаблялися, тому що... Все було у всіх добре, але ж ви пам'ятаєте, 24 лютого по щелчку все перейшло дуже швидко, і ворог уже був під Черніговом. Тому не треба розслаблятися, війна насамперед йде, війна тяжка, тому треба залишатися свідомими, розумними, допомагати один одному і бути одним цілим народом, і все в нас вийде. Олександр Бабич, представник оперативного командування «Північ», був гостем нашої програми. Повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів». Дякую вам. Дякую вам.